Шановні колеги, вчора відзначала день народження наша колега Надія Савченко, відзначала свій день народження, наша справжня героїня, єдиний наш колега, який сьогодні знаходиться в жахливих умовах, фактично була захоплена у полон і сьогодні незаконно там утримується. Справжня наша героїня, яка за всі довгі години, дні і місяці перебування в полоні є незламною. Є свідченням того, що Україна переможе. Саме наша з вами колега Надія Савченко кожного дня виборює своєю стійкістю нашу незалежність. І я думаю, що найкращий подарунок до цього дня народження від нас, колег, буде дві речі. Перше, ми зробимо все залежне від українського парламенту, щоб Надія була звільнена. І український парламент буде все робити для того, щоб бути успішним, щоб країна розвивалась, щоб рішення, які ми приймаємо, були якісними. Я думаю, що все це буде додавати сил не тільки українському суспільству, а й нашій колегі Надії Савченко. Давайте ще раз привітаємо. Надія, з днем народження! Дякую, колеги.